20 автівок вартістю щонайменше у 2 мільйони доларів. Активісти правого сектору знайшли на складах під Києвом. Вони з'явилися там вчора вночі і тепер перебувають під їхньою надійною охороною. Активісти стверджують, машини належать сину Віктора Януковича. Knight 15, Pickup International, Brabus, Bentley та Мерседеси представницького класу. Усього 12 автомобілів загальною вартістю, щонайменше у 2 мільйони доларів. Їх учора вночі віднайшли активісти правого сектора усього за 38 кілометрів від Києва. На приватному складі у Гостомелі від учора з'явився цілий автопарк дорогих автомобілів. Активісти кажуть, усі вони можуть належати сину Януковича. Ексклюзивний броньований позашляховик, який почали випускати усього 6 років тому, Knight 15. Його вартість майже 700 тисяч доларів. Для безпеки пасажирів машина по всьому периметру обладнана протизривною системою і системою виявлення бомб. Пікап International – один з найбільших пікапів у світі. 3 роки тому саме на цій автівці син Віктора Януковича з'являвся на чемпіонаті України з дрифту. Його вартість сягає 130 тисяч доларів. Тоді ж Януковича-молодшого супроводжувала ще одна дорога автівка, ідентична на знайденій на складі «Мерседес» класу «Кабріолет». Вартість майже 150 тисяч доларів. Керівник правого сектору Київської області Ігор Мазур каже, усі ці автомобілі з'явилися тут учора вночі. Є свідки нічних подій, що вони вчора сюди заїжджали. Може бути автопарк Януковича меншої. На таких машинах якраз приймати у різних раллі участь можна. Це з часів його прем'єрства. Він любив так їздити, завжди любить отакі от машини. Тому дуже схоже на те, що це дійсно ті машини, які були в евакуації задіяні його Януковича. Лише одна машина з номерними знаками. У деяких на лобовому склі є страхові поліси. І скоріше всього, що вони їхали з номерами, але тут їх зняли ці номери. Машини активісти обшукують і в кузові пікапа знаходять номерні знаки, зібрані докупи. Чи належали вони саме цим автомобілям, невідомо. Це номер є з кортежу, тому що цифри однакові, тільки є різниця в буквах останніх. Це вже є один кортеж, як мінімум. Ну і деякі номери досить таки вже потерті, тобто скоріше всього, що ці машини їздили. Деякі видно, що новенькі, а це от видно, що вони новенькі. Власник приватного складу – місцевий бізнесмен Ігор Прилипко. Каже, господарів автівок не знає, документів із ними про оренду приміщення не підписував. Навіть кількості машин, що вже майже добу стоять на його складі, назвати не може. Вчора теж мені позвонили, кажуть, що завезли декілька машин. Ось. Ну там машини пару завезли, да все. Весь цей час автопарк охороняв лише один чоловік. Приїхали водителі, нічого не представлялося, сказали, що ми зняли цей склад. Все. Вони оставили машини, а я спокійно виїхав. Активісти правого сектору кажуть, тепер ці автівки під їхнім контролем. Тетяна Буковня, Станіслав Ясинський, Євген Соловей, ТСН 1+1.